Добровольці – це ті люди, це мої друзі, які в скрутну годину проявили свої найкращі громадянські, людські якості, ризикнули своїм життям, захистили нашу Україну. Це справжні герої для мене. І для мене це свято. Знати палат на захист своєї батьківщини! Україна! Ворог усе! По-перше, мій обов'язок як чоловіка – захищати свою родину. Як говорили, родину росіян, родину, батьківщину. Я бачу живих, здорових своїх побратимів і з Добробату, і з десантної бригади. Ну, тоска, жаль за загиблими. Ну, ми пам'ятаємо їх і споминаємо. Третя чарка завжди за них. Першими! Слава героям! Слава Україні! Україна! Найбільше те, що мені ставила в душі рану, то Дебальцево. Вихід з оточення, там, саме Дебальцево. Відчуття таке, що у цієї країни є майбутнє. Тому що я бачу ці обличчя, от, я розумію, що ще не все втрачено, що перемога буде за нами. Слава для нас!